атакував. Футболіст атаки Степанюк. Хороший пас. Гольовий пас. Це гольовий пас Макса Шевчука. Тарас Качараба забиває прекрасно вистрибну. Качараба, який вийшов на заміну. Було б щастя, та нещастя допомогло зараз. Хомин не впорався із своїм завданням. Качараба вийшов замість нього і зараз блискуче зіграв на другому поверсі. Перестрибнув свого супротивника. Цюпає зараз, захищався проти Качараби по епізоду. Високий на зріст. І став.